Добрий вечір, колеги. Раді вітати вас на передматчевій прес-конференції футбольного клубу «Дніпро». Головний тренер команди Мирон Маркевич та гравець Андрій Близніченко готові відповісти на ваші запитання. Ну, переходимо до запитань. Перш просимо адресувати питання Андрієві Близніченко. Тоді питання таке, от ви якби вивчали Аякс і когось можете виділити із своїх суперників по флангу, от кому доведеться протистояти, ймовірніше всього, якщо доведеться? Дякую. Ну, я виділив би командну гру. Очень команда грає хороший футбол, а так кого-то віддільно я не буду виділяти. Якого результату ви очікуєте на завтра, який був би для вас приємним? Ну, прежде всего, не хотелось бы пропустить мяч в свои ворота и, конечно же, побольше забить. Будем играть только на победу, чтобы во втором матче уже меньше решало, чтобы решить все здесь, дома. А чи є якась різниця між тим, що ви зараз граєте цей матч у Києві і в Дніпропетровську? Чи впливає це якимось чином на вас? Прежде всего, ну, домашняя игра, чтобы как бы сделать такой задел на следующую игру. И, ну, нельзя пропускать дома. Надо только побеждать. Есть ли разница, где мы играем? Дома или в Киеве? Ну, конечно, ну, дома играем. Здесь свои болельщики. Они нас должны завтра поддержать. И мы должны только побеждать. Мирон Богданович, останнім часом багато нарікань стосовно стану газону на Олімпійському. Як ви оцінюєте його зараз? Я тільки не розумію, на що була гра «Динамо Київ Олімпік» на тому стадіоні. Таке враження, що в Києві більше нема де грати. Ну, таке воно зараз і поле. Ясно, що в нас погода така, що важко утримувати газон. Ну, він зараз на трієчку максимум. Мирон Богданович, 6 гравців на картках висять. Чи будете ви попереджувати гравців грати обережніше в цьому матчі? 6 гравців? Ну, здається, 6. Ротан, що? Калініч, Дуглас. На карточках. На карточках? На карточках, так. Нічого не зробиш, тут така ситуація. Говорити їм, ви виходьте на поле і вважайте не отримати карточку. Друга справа, що там за розмови, за відкидки м'яча, якщо отримує ігрок, то є неправильно. А так, ну, футбол така штука, що можна в боротьбі за м'яч отримати карточку. Тому, звичайно, мені би того дуже не хотілося. А запитання було, чи всі гравці Дніпра, Дніпропетровського, Дніпровського здорові і чи є травмовані? Ну, в нас ще є зараз тренування. Після тренування я зможу сказати вже 100%, хто не зможе грати. Поки що, ну, не можу відповісти однозначно на таке запитання, тому що, повторюю, були проблеми в Коноплянки. Сьогодні попробую. Ну, Матеос точно не буде грати, а всі решта готуються до гри. Матеус зал он сморхе. They definitiv need help. He is geblesseerd. En Konoplyanka heeft ook problemen gehad, maar we hebben nog één oefening, nog een training van morgen en daarna zullen we zien of hij wil spelen of niet. Matheus definitief niet. En Konoplyanka misschien wel, misschien niet. Konoplyanka. Це номер 10, під яким номером грає виступає Коноплянка? Я не знаю. Наступне питання. Не знаю, під яким номером Коноплянка виступає. Wat ik me afvroeg, is het moeilijker om wedstrijden te winnen hier dan in Dnipropetrovsk? Voor de coach? Sorry? Moeilijker om wedstrijden te winnen hier dan in het eigen stadion in Dnipropetrovsk? Чи нема у вас труднощів в зв'язку з тим, що треба було їхати сюди грати, а потім знову назад вертатися в Дніпропетровськ? Та ми вже катаємося півроку так, так що ми вже привикли просто. А чи граються зустрічі українського чемпіонату і в Дніпропетровську? Так, да, чемпіонат України ми граємо в Дніпропетровську. Ну, а
Єврокубкові матчі всі в Києві проводили. І чи не виникає в разі цього там проблем чи додаткових труднощів команди? Ні, ну, то звичайно краще готуватись вдома, нікуди не їздити. Тим більше кожних 3 дні в нас матчі, а то перельоти. Звичайно, то накладає такі, ну, труднощі є в цьому. Мирона Богдановичу, дозволю собі перервати цей лікбез. Скажіть, будь ласка, вашу загальну думку про Аякс, про наступного суперника, і думку про те, що от дехто вважає, що той фактор, що ваші гравці досвідчені, точніше, що в Дніпрі більше досвідченіших гравців може зіграти вам на руку. Ну, знаєте, я, чесно кажучи, давній поклонник Аякса, ще починаючи з часів, коли Кройф грав, Кайзер і так далі, та команда, яка вигравала Лігу чемпіонів, то тоді було щось нове в футболі, і з того часу, звичайно, я десь, ну, з приємністю дивився на Аякс. А тим більше, що завтра ми вийдемо на поле з такою авторитетною, легендарною командою, можна сказати, в Європі. Ну, а те, що стосується там віку футболістів, у нас також багато молоді грає, і в Аякса багато молодих футболістів, але всі вони обучені і технічно, і тактично, так що, знаєте, всі в рівних умовах. Як воно буде завтра, ну, то покаже час. Це, звичайно, дуже приємно, що про те, що ви так добре знаєте історію Аякса, і що ви є поклонником Аякса з давніх часів, але що ви подумали, перш за все, ну, тільки негайно після результатів вже жеребкування, коли ви дізналися, що вам треба буде грати проти Аякса? Ну, я вже десь частково відповів на це запитання, все-таки зіграти з такою командою, ну, для мене, по крайній мірі, тим більше на такому стадіоні, я маю на увазі в Оландії, який завжди переповнений. І десь моя команда любить грати, коли багато людей. Ну і я з радістю, знаєте, сприйняв таку новину, що ми будемо грати за Аяксом, і надіюсь, що ми покажемо, обі команди покажуть хороший футбол.